Зимовий режим. Прифронтові КПВВ готуються перейти на новий графік роботи. «Нептун» у польоті. Українська ракета успішно пройшла чергове випробування. І смерть у горах. Двоє українських альпіністів загинули на території Словаччини. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Сьогодні зранку на фронті було тихо, жодного обстрілу з боку бойовиків. Напередодні ж російські найманці атакували наші позиції 9 разів. Цілили здебільшого з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Гаряче було поблизу Новолуганського, Троїцького, Березового та Красногорівки. Бойових втрат з нашого боку немає. У штабі також зазначили, що окупанти продовжують укріплювати свої передові позиції і встановлюють додаткові мінні загородження. При цьому використовують боєприпаси, вилучені під час розмінування місцевості у районах відведення військ. Усі контрольні пункти в'їзду-виїзду у прифронтовій зоні на Донбасі з 1 грудня перейдуть на зимовий графік роботи. Про це повідомила прес-служба штабу операції Об'єднаних сил. Людей і транспортні засоби через лінію розмежування пропускатимуть з 8 ранку до 5 вечора. У штабі просять громадян врахувати новий розклад під час планування поїздок. Українська протикорабельна крилата ракета Р-360 комплексу «Нептун» успішно пройшла черговий етап випробувань. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Під час тестування ракета здійснила політ на кількасот кілометрів за заданим маршрутом і висотою. Її вага – 870 кілограмів, дальність польоту – 280 кілометрів. А сам комплекс може випустити одночасно 24 таких «Нептуни». На наступному етапі військові випробують боєздатність ракети. Попередні випробування відбулися у травні. Росія кидає стратегічний виклик усім країнам НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на прес-конференції в Брюсселі. Він звернув увагу на те, що Москва активно інвестує у сучасні військові спроможності, зокрема ядерні. А ще порушує договір про ракети малої та середньої дальності. Проявляє агресію в Україні, Грузії та Молдові. За словами Столтенберга, цю тему розглянуть на саміті НАТО, який відбудеться 3 та 4 грудня у Лондоні. Вочевидь, говоритимуть лідери і про розбіжності стосовно формату самого Альянсу. На думку генсека, яку він озвучив президентові Франції Еммануелю Макрону, Європа не зможе себе самостійно захистити без НАТО. Росія таки становить реальну загрозу для НАТО. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес у ході передвиборчих дебатів. За його словами, РФ використовує Україну, щоб випробувати терпіння Альянсу. Голова оборонного відомства Британії вважає, що єдиний спосіб протистояти Кремлю – посилювати міжнародну співпрацю, зокрема між НАТО та розвідувальним альянсом Five Eyes, членами якого є спецслужби Австралії, Канади, Нової Зеландії, Сполученого Королівства та Сполучених Штатів. Ну і варто зазначити, що президент Франції Еммануель Макрон зробив заяву, де йшлося, що найголовнішим ворогом НАТО, на його думку, є тероризм, а не Росія чи Китай. Нову архітектуру європейської безпеки французький президент вбачає у відновленні співпраці з Москвою на прозорих, як він сказав, умовах. Альянс має тверду позицію для гарантії нашої колективної безпеки. Сьогодні це передбачає повернення до деяких ключових питань. Найперше – прозорого, міцного та вимогливого діалогу з Росією. Мені приємно, що я дав імпульс відновити динаміку в цьому діалозі. І я так само впевнений, що це вдасться зробити без наївності чи поблажливості. Ми повинні збудувати нову архітектуру безпеки в Європі, що означатиме з'ясування відносин з Росією на наших умовах. Росія допомогла Сирії приховати факт використання хімічної зброї на території республіки. Про це заявив представник організації з заборони хімічної зброї від Сполучених Штатів Кеннет Уорд. За його словами, Москва знищила докази хімічного ураження в сирійському місті Дума торік у квітні. Тоді в результаті нападу провладних військ загинули більше 40 осіб.
Кеннет наголосив, що своїми діями Росія та Сирія підривають роботу Організації заборони хімічної зброї. У Кремлі заяву представника США очікувано відхилили. Підготовчий етап всеукраїнського перепису населення 2020 року анонсувала Державна служба статистики. Зокрема, з 1 грудня почнеться пробний перепис. Його проведуть у частині Оболонського району Києва та Пісківської ОТГ Бородянського району Київської області. Жителі цих територій можуть самостійно заповнити анкету на спеціальному порталі в інтернеті за наявності електронного підпису або надати відомості переписувачу, який і прийде за адресою. Нагадаємо, що востаннє перепис населення в Україні проводили аж 2001 року. Ідемо далі. На понад 2 мільйони гривень незаконно збагатилися сьогодні невідомі у місті Первомайську. Це на Харківщині. Місцева поліція повідомила, що близько 3-ї години ночі злочинці за допомогою саморобної вибухівки підірвали банкомат, розташований в будівлі місцевого професійного ліцею. Вибухом повністю вибило вхідні двері та вікна закладу. На щастя, поруч не було людей. Ну, а ті, які були, прихопили гроші і зникли. Щоправда, скористатися поцупленим злочинці можуть і не встигнути, адже поліція вже розшукує підривників, аби надати їм законний бонус за вчинене – до 12 років ув'язнення. Близько 3-ї ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що в будівлі на вулиці Світанковій у місті Первомайському стався вибух банкомату. Під час огляду встановлено, що невідомі підірвали банкомат та викрали 4 касети з грошима. За висновками фахівців вибухотехнічного управління, зломисники використовували саморобний вибуховий пристрій. Здобуток злочинців із Первомайська тьмяніє, порівняно зі здобиччю спритників на Чернігівщині. Причому тихо, ані вибухівки, ані банкоматів не знадобилося. В області просто розікрали майже 2 мільйони євро грантових грошей. Цю суму ООН та Євросоюз виділили регіону на екологічну програму. Втім, як з'ясували місцеві журналісти, жодні екологічні покращення місцевину не спіткали. Мої колеги продовжують тему. Зараз тут є... Майже всюди сільгоспвиробництво, кукуруза. А мала би бути болотиста місцина на 16 тисяч гектарів, згідно з екологічним проєктом. Цей проєкт проводився програмою ПРООН і надавав його Євросоюз. Було дві частини проєкту. Одна частина більша – це відновлення занедбаних торфовищ в Україні. І друга менша – це реконструкція системи дренажних каналів для підтримки рівня підземних вод в Ніжинському районі. Тут всього 100 тисяч доларів США, ну, невеличка сума на каву. Тут, дай Бог пам'яті, 1,8 мільйона євро. Сергій – журналіст і експерт з дикої природи. Розповідає, цим проектом зацікавився ще 3 роки тому і з'ясував, виділені кошти пішли явно не за призначенням. На території деградованих торфовищ вдалося відновити гідрологічний режим на меліоративній системі Смолінка. Зараз ми з вами знаходимося на цій системі. Он ми бачимо. Що не то, що режиму, води нема. Експерти застерігають, у цій місцевості десятки червонокнижних видів тварин і рослин. Використання земель не за призначенням, їх знищить. І ще зберігались види, які держались певний час. Якщо там на цій території відбулися певні зміни, то ці види відповідно зникнуть. Болотної сови там не спостерігається вже 3 роки. Аби перевірити, куди ж насправді ділися гроші, Сергій звернувся до правоохоронних органів. СБУ пише, що це справа НАБУ, НАБУ пише, що це справа СБУ, прокуратура пише, що вона передала в Чернігівську прокуратуру. Ну, тобто ми розуміємо, що, скажімо, не рівень Чернігівської прокуратури займатися такими проектами. Стоси паперів і жодної реакції. Сергій зробив кілька публікацій в пресі на цю тему. Припускає, за це і поплатився. Трошки були, да, такі якісь відчуття не дуже гарного, і погрози були теж, але... Ну, так трапилось, що у людей, мабуть, трошки з нервами не дуже добре, тому що, власне, будинок спалили. Що ж не так із проєктом, мали би знати у місцевій адміністрації, яка і зазначена в документах. Однак там повідомляють, до розподілу коштів стосунку не мали. Було відновлено русло річки Смолінка, відновлені шлюзові шлюзи на річці для того, щоб утримувати вологу, тримати підтоплення для того, щоб не загорялися підтоплянки. Також була складова проєкту, яка на створення направлена обслуговуючих кооперативів. Тобто там багато складових проєктів.
Зараз Сергій намагається з'ясувати, хто ж і за що спалив його будинок. Але й припиняти розслідування стосовно проєкту теж не збирається. Каже, хоче добитися правди за будь-яку ціну. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер», Чернігівська область. Ну і для контрасту з 2 мільйонами євро, украдених на Чернігівщині, півмільйона, трохи більше, ніж півмільйона євро, обіцяє німецька поліція за допомогу у розслідуванні пограбування музею «Зелені склепіння», це в Дрездені. Винагороду виплатять за інформацію, що допоможе впіймати крадіїв та знайти коштовності. Нагадаю, їхню цінність, їхню вартість оцінюють приблизно 1 мільярд. Зухвалий злочин скоїли проти ночі понеділка. Зі скарбниці винесли прикраси. Поки що слідство відомо про 4 бандитів. Коли скарбницю знову відчинять, для відвідувачів невідомо. Стрілянина в центрі британської столиці. Поліція відкрила вогонь на Лондонському мосту буквально кілька годин тому, де між кількома чоловіками зчинилася бійка. Один із них був озброєний ножем. Кілька людей зазнали поранень. Правоохоронці перекрили міст в обидва напрямки. Одного чоловіка затримали. Причини інциденту зараз встановлюють. На реагування британським силовикам знадобилося менше години. І одразу спадає на думку 12 вересня цього року, коли в Києві колишній військовослужбовець погрожував підірвати міст метро. Місце прилеглі території силовики перекрили. Перемовини та спецоперація з затримання тривали кілька годин, у результаті чого Київ стояв майже 8 годин у багатокілометрових безнадійних заторах. 2 українських альпіністів загинули у словацьких Татрах під час сходження на гору Ломницький Штит. Про це повідомили у прес-агенції гірничо-рятувальної служби Словаччини. За інформацією відомства, їм зателефонували екстреною лінією допомоги та повідомили, що 2 члени групи впали з гори. На пошуки зниклих спортсменів направили 14 рятувальників. Вони знайшли тіла українців без ознак життя. Їх доправили до словацького села Новий Смоковець, де й передали співробітникам поліції. До 50 зросла кількість жертв землетрусу в Албанії. Постраждалих близько 800. Міжнародна команда надзвичайників завершила рятувальну операцію, яка почалася 3 дні тому. Підземні поштовхи магнітудою 6,4 сколихнули країну у вівторок. Найбільших руйнацій зазнали міста Дуррес і Крудже. Це вже 2-й потужний удар стихії по Албанії упродовж осені. Попередній землетрус магнітудою 5,8 стався там у вересні. Тоді минулося без жертв, але постраждали понад 100 людей. Коли стався землетрус, я зовсім не злякався. Але коли вийшов на двір і побачив увесь цей жах, я був приголомшений. Навіть досі, чесно кажучи, я ще не відійшов від побаченого. Усіх цих руйнувань, пекла, у якому втратили життя мої друзі. Просто повірити не можу. Рясні опади підтопили американський штат Каліфорнія. В Сан-Дієго раптово повінь залила набережну та змила припарковані вздовж автівки. Минулося без постраждалих, а от збитків автомобілістів чималі. Непереливки і в мексиканській частині півострова. В штаті Нижня Каліфорнія потоп майже повністю паралізував автомобільний рух у містах. Від понеділка через потужні зливи там зачинені школи, офіси та порти. Перепрошую. Бориса Джонсона замінили крижаною скульптурою на теледебатах. Британський прем'єр не з'явився на ефір телеканалу з питань кліматичної політики. Тому в студії замість нього та лідера партії Brexit Найджела Фараджа, що теж не з'явився, встановили крижане зображення Землі. Воно тануло під світлом софітів, нагадуючи про сумну долю планети. У консервативній партії таку витівку телевізійників назвали провокацією та ініціюють перевірку, чи не вдався телеканал до забороненої технології маніпулювання громадською думкою. Відвідувачам знаменитої кістяної каплиці у чеській Кутній Горі заборонять фотографуватися всередині. Так, місцева влада хоче відновити атмосферу урочистості у храмі, який належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Заборона набуде чинності з наступного року. Ну, а тим часом у храмі нові відкриття. Під час реставраційних робіт виявили 2 братських поховання, а також невідомий вхід до каплиці. Цю культову споруду звели у 1400-х роках як сховище для тіл жертв чуми та війн у попередні століття. Моторошне оздоблення з черепів та кісток храм отримав у 19 столітті завдяки старанням місцевих різблярів.
Американці поринули штурмувати крамниці. Там стартувала Чорна п'ятниця, день шалених розпродажів. Частина універмагів розпочала її ще напередодні. Одразу після святкового застілля на День подяки Чорній п'ятниці багаторічна традиція у США. Американці радо використовують нагоду, аби закупитися. За підрахунками аналітиків, у передріздвяний період торгівці отримують 40% річного виторгу. Мюнхенське оглядове колесо – улюблена локація туристів. Сьогодні його закрили, але атракціон продовжив обертатися. Чому так сталося? Дивіться далі. Металеву конструкцію зрушив з місця і встановив світовий рекорд австрійський силач. Франц Мюльнер прив'язав себе канатами до майже 80-метрового мюнхенського колеса огляду та силою своїх м'язів змусив його обертатися. Атлет зізнається, попри нестерпний біль в усьому тілі, мусив рухатись далі. Не хотів засмутити захоплених глядачів. Я відчував біль від першої до останньої секунди, але я все-таки змусив його обертатися. Найголовніше – це правильно розраховувати свої сили, щоб не було травм. На батьківщині Мюльнера називають австрійською скелею. Він проводить у спортивних залах по 5 годин на добу. Не зраджує звичці і у тріумфальний для себе день. Зафіксувати неймовірне досягнення приїхали представники Гамбурзького інституту рекордів. Скелю нагородили грамотою, у якій зазначено, австрієць подужав зрушити 1,5 тонни. Найскладніше змусити конструкцію зрушити, а потім уже легше. Я мав викластися на 110%, аби зараз тримати цю грамоту. Але це було круто і цікаво, хоча і вкрай важко. Раніше Мюльнер працював будівельником, згодом знайшов себе у силовому спорті, в якому полюбляє встановлювати неймовірні рекорди. На своїх плечах уже тягнув 70-тонний літак, панцерник та трамвай у Зальцбурзі. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Засмагати поруч із маленькими черепахами. Такий відпочинок пропонують у Тунісі. А ще читають лекції про морських мешканців просто на пляжі. Усе, щоб захистити рідкісний вид. Про дивне, але вочевидь корисне дозвілля дивимося далі. На пляжах островів Кюр'я завжди людно. Тунісці почасти приїздять сюди на вихідні. Та це незвичайний курорт. Засмагати і плавати тут можна поруч з рідкісними черепахами. Довгоголові морські черепахи постійно роблять тут кладки. Ми стежимо за ними вже більше 20 років. І це єдиний пляж у Південному Середземномор'ї, де відкладають яйця представники цього виду. Таких черепашок ще називають «логерхед». Вони занесені до Міжнародної червоної книги. Щоб захистити плазунів, уряд Тунісу спільно з громадськими організаціями розробив спеціальну програму. Острови перетворять на заповідник. Утім, відпочивальників випроваджувати звідсіля не будуть. Навпаки, запрошують туристів спостерігати, як маленькі черепашки з'являються на світ. І розповідають охочим про цей унікальний вид. Я думала, на ці острови люди просто приїздять відпочити і посмажити барбекю. Ніколи не гадала, що вони настільки важливі для черепах та й для інших видів. Самки логерхедів пам'ятають, де з'явилися на світ. І повертаються відкласти яйця на те ж саме місце. Тому біологи й намагаються зберегти всі належні умови на піщаних пляжах. Цей вид вразливий ще й тому, що потомство з'являється лише раз на кілька років. А зрілого віку, а це 25 років, досягає лише одна із тисячі черепах. В океані цих черепах підстерігає чимало загроз. Це риболовецькі судна з їхніми сітями, острови пластику, а ще руйнування кладок та глобальне потепління. У цього виду стать дитинчат залежить від температури в кладці. Що тепліше, то більше самок народжується, а дисбаланс у довкіллі може призвести до вимирання виду. Екологи сподіваються, що прибутки від туризму зможуть спрямувати на захист морських черепах і просвітницьку роботу серед місцевих мешканців. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». І далі ще про добрі справи. Найбільший міжнародний благодійний ярмарок відбудеться вже завтра у Києві. Посли та їхні дружини збиратимуть гроші на потреби українських пенсіонерів, сиріт і людей з інвалідністю. Цьогоріч до участі долучилася рекордна кількість країн – 47. Що ж продаватимуть іноземні благодійники та як готуються до ярмарку, розкаже Катерина Сривкова.
Це спеціальний ніж для асадо. Саме таким ми ріжемо м'ясо для традиційного барбекю. Поділитися найяскравішими елементами культури своєї країни вирішили у посольстві Аргентини. У нас немає якоїсь однієї культури. Аргентинська культура – це велике різноманіття регіонів, і у кожного свої традиції. Але ми маємо елементи, які дуже добре представляють нашу країну. Аргентина перша у світі за виробництвом вина, тож на ярмарку представлять різні його сорти. Підготували і традиційний одяг, пончо, а також автентичні орнаменти на сріблі. Привезли і місцевий трав'яний чай мате. В Аргентині навіть є дві українські родини, які його виробляють. Для чаю мате ми здавна використовуємо такі чашки. Вони називаються калабаса. Нині їх оздоблюють сріблом та по-різному прикрашають. У польському посольстві робота кипить. Дружина посла пані Моніка разом з помічницями пакують усе підготовлене до ярмарку. Торік ми зібрали таку суму грошей, з якою змогли посісти четверте місце. А цьогоріч збираємося перевершити цей результат. Польська кава, солодощі, іграшки, а також косметика ручної роботи від польських майстрів. Підготували і традиційні прикраси. Та й це ще не все. Ці красиві корали привезені з Краківського регіону. У багатьох польських регіонах у традиційному національному костюмі ви можете побачити саме такі. Їх роблять із дерева. І, звичайно, ми почастуємо гостей традиційним супом журек і смачним бігосом. Готуються дивувати і життєлюбні кіпріоти. Цьогоріч тематика, у якій посольство представляє свою країну, це вироби з керова. Це такий суперфуд. Можна сказати, замінник шоколаду, альтернатива йому, виробляється із ріжкового дерева і буде дуже цікавий для людей, які слідкують за своїм здоров'ям. В натуральному вигляді це свого роду бобові, які перетираються у дрібний порошочок. З керова виготовляють каву, цукерки, шоколад, випічку та навіть халву. Та ріжкове дерево – не єдина візитівка Кіпру. Іван каже, найулюбленіший смаколик туристів – місцевий сир халумі. Це сир виготовлений з козього та овечого молока. Він дуже має великий, високий коефіцієнт плавлення, відповідно його можна піджарити на грилі. І, напевно, це один із самих популярних сувенірів. 47 посольств цьогоріч долучилися до ярмарку. На потреби пенсіонерів, сиріт та людей з інвалідністю передадуть усі гроші, виручені з продажу товарів та вхідних квитків. Минулоріч на такому ярмарку вдалося зібрати майже 3,5 мільйони гривень. Катерина Сирюкова, В'ячеслав Фролов, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. На Дніпропетровщині дівчина-переселенка із Донецька створила комікс, який вже навіть надрукували. Примітно, що у свої думки в ньому вона виклала англійською. Дівчина розповідає в малюнках. В малюнках вона показала, як їй було тяжко і що саме їй допомогло. Наші журналісти поспілкувалися з юною художницею. Останні 3 роки впоратися з емоціями, страхами, переживаннями владі допомагає аркуш паперу та олівець. Болезнь. Переїзд і нове окруження, можна так сказати. Це було для мене стресом. От, тому я так показувала на бумагі свої емоції, тому що не могла точно їх розказати, тому що, може бути, їх ніхто і не слухав. Ну, так мені було легше. Через воєнну російську агресію на Донбасі влада з родиною покинула рідний Донецьк 5 років тому. Відтоді кілька разів переїжджали з міста до міста. Зараз разом з мамою та бабусею живуть у містечку для переселенців у Кам'янському. Дівчина не хоче говорити, через що їй довелося пройти. Особливо уникає теми її хвороби – булімії. Весело так нормально. Коли я приходила, мені говорили, що у мене був живіт в... прилипший к позвоночнику. Я этого не понимала, я этого не видела, потому что такая болезнь, она... Малюнки влади якось побачила досвідчена дизайнерка Ліка Таларая. Я попыталась понять, а почему, собственно, такая девочка милая рисует такие рисунки страшные. Но там действительно было насилие, безнадега и ничего, какой-то беспросвет полный. Маючи у своєму доробку вже кілька десятків малюнків, влада мріяла створити комікс. Разом із дизайнеркою взялися удосконалювати зображення. Пропрацювали над текстом. За кілька місяців спільної роботи вийшов комікс «Метаморфози». Влада навмисне не дала імені головної героїні, аби читач міг поставити себе на її місце. Спочатку у нього все нормально, а потім у нього стаються переломні моменти в житті. І вона
Ее никто не учил, как с этим бороться, как с этим справляются люди. И она находит другие альтернативные решения проблем. Психолог Олена Подолян розповідає, комікс як спосіб самовираження може стати справжнім порятунком для підлітків, які переживають складний період. Я би сказала, що це метафора і це наратив. Когда человек проходит очередной жизненный этап, достаточно сложный и в весьма нежном возрасте, с очень малой поддержкой, потом каждый из нас очень требует того, чтобы просто об этом мочь рассказать. Владі вдалося видати перший тираж коміксу 200 примірників. Зараз дівчина працює над малюнками для нової книги. Олена Медельок, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. І це всі повідомлення випуску, але не забувайте, рівно о 20-й для вас готують випуск «Подробиць тижня». Не пропустіть його, а я з вами прощаюсь якраз на тиждень. На все добре.